Дніпро – місто велике і неоднорідне, маленька модель України. Є райони спальні, робітничі, студентські, квартали культурні та промислові. А чи відчувають дніпряни початок виборчої кампанії? Та хто є хазяїном у місті? Опитаємо перехожих на вулиці Малиновського. Чи відчуваєте ви початок виборчої кампанії у місті? Зовсім не відчуваю. А от чому саме? Не звертаю уваги навіть на це. В городі? Так. Ну, не знаю. Поки ні. Не знаю. Ні. А чому саме? А я навіть не в курсі. Чи відчуваєте ви початок виборчої кампанії у місті? Нафіга вона мені потрібна, та ваша кампанія? Ні, не відчуваю. І не співчуваю ті передвиборчі кампанії. В принципі, так. Да. Видимо, таку діяльність розвили, наводять порядочки, красять, ремонтують, завозять, встановлюють лавочки. Очень хорошо. Здорово. Ні, ще. Ще не поки немає. Ні. Нема такого відчуття. А що, вже треба? Я відчуваю, що людям жрати не за що. В країні твориться чорті що. Мамі, щоб з'їздити на базар, треба таксі визивати. Старенька, почти 80 років. Як бути? На таксі грошей нет, ребят. От чесно вам говорю. Нет. А чому саме? Там ніхто ще не давав газети, журнали. Хто є хазяїном у місті, на вашу думку? Ви ж самі знаєте все. Надо Філатова вбирати. Народ! Народ! Я бажаю, щоб народ всім цим займався. Ну, мабуть, його жителі. Наверное, люди. Ну, как это? Ви знаєте, губернатор? Філатов хазяїн. Ну, оце, що він прибирав усі всі кіоски, оце воно якось не дуже подобається, тому що ми там скуплялися в цих кіосках. Там було дешевша продукція, і нам воно більше підходило. Фактично, звісно, мер Філатов, а так важко. Важко відповісти. Ну, Філатов, мабуть, мені так кажеться. Інтересний вопрос. Народ. Результати відповідей на житловому масиві «Сонячний» розділилися рівно навпіл. Половина вважає, що хазяїном у місті є народ, а інші вважають, що міська влада.